Федерація роботодавців України розповсюдила заяву, в якій сказано, що відсьогодні російська митниця зупинила весь український імпорт. Тому організація звернулася з проханням до прем'єра Миколи Азарова якомога швидше розв'язати цю проблему. За даними федерації, російські митники внесли до списку ризикованих підприємств усіх українських експортерів. Тому фури з вітчизняними товарами на кордоні повністю вивантажують, перевіряють і завантажують назад. Через це перетин кордону триває набагато довше, а тому зриваються поставки в Росію. Федерація вважає, що за такої політики східних сусідів за друге півріччя Україна зазнає збитків на 2,5 мільярди доларів. Нагадаю, 29 липня Москва заборонила експорт солодощів української компанії «Рошен», нібито через наявність канцерогенів. Потім висунула претензії до маркування, а експерти заговорили про нову торгівельну війну. І ось уже відповідь прес-секретаря прем'єр-міністра. Уряд працює в напрямку ліквідації проблем, які створюються у взаємній торгівлі, і його не треба підштовхувати до врегулювання таких ситуацій.